Шановні панове журналісти, шановні українці, в умовах, коли українці здобувають найвищі золоті нагороди на Паралімпіаді у Кореї, сьогодні ми почули чітку державницьку позицію міністра молоді і спорту Ігоря Жданова, який заявив про те, що він вважає, як чиновник, як громадянин, про неможливість участі української національної збірної команди з біатлону у кубку з біатлону в Тюмені в Російській Федерації. Народний фронт підтримує позицію свого представника в уряді Ігоря Жданова і заявляє про те, що ми вважаємо таку позицію правильною, і тільки що прийшла новина про те, що національна збірна команда України з біатлону не братиме участь у Кубку світу з біатлону в Тюмені у Росії. Це в контексті того, що Україна визнала Російську Федерацію як країну-агресором, і на сьогодні ми вважаємо про неможливість участі українських команд, українських спортсменів на змаганнях різного рівня в країні агресора. Ми вважаємо також, що Україна повинна підтримати інші країни, як це бачимо, Сполучені Штати, Канада, Чехія, як те, що заявляє сьогодні Великобританія після тих подій на її території стосовно отруєння громадянина Російської Федерації, який був отруєний минулого тижня. Народний фронт вважає за неприпустиме брати участі в таких умовах на території Російської Федерації. Ми звертаємося до наших уболівальників про те, щоб вони утрималися від поїздки на чемпіонат світу, тому що ми не знаємо, як закінчиться їхня доля, зважаючи на агресивну позицію Росії стосовно громадян України. Дякую.